Перше кохання було у садочку. У нього було прізвисько Грамітонна. Дуже комплектний хлопчик. Грамітонна. Мені було років 5. Ми тоді жили в Баку, в Азербайджані. І нашим сусідом був цей маленький, чорненький, низенький хлопчик. Ельфані його звали. Пощастило нам з іменами хлопців. Давай розповідай. Коли я кажу про Іраклія, про свого хлопця, я починаю ніяковіти та важко складаю речення. Перші 3 місяці у нас було залицяння. Потім якось залишились ми вдвох у кімнаті. Бачу, в нього руки тремтять, розгублений такий. А потім підходить, як подивиться в очі. І каже, я кохаю тебе. Я тоді нічого не розуміла, немов літала. Мои звезды, звезды. Акцент. Девчонки. Наш шеф, к сожалению, заболел. Да, передавал нам огромные приветы и песню. Поэтому мы должны для него сделать максимально все хорошо. Держите. Було дуже прикро, що він захворів. Адже він багато значить для нас. Його поради завжди нам допомагають. Це буде геть інший спаркл. Хо. В порівнянні з першим ефіром. А дуже швидше. Ми будемо дуже старатися. Ми любимо тебе. Твій спаркл!